Після сніготанення ситуація у водоймах області контрольована. Рівень води не перевищує норми, загрози підтопленню немає. Навпаки, опади після літньої посухи наповнили ґрунт вологою, розповідає начальник відділу техногенно-екологічної безпеки обласного управління водних ресурсів Василь Майка. Внаслідок цих снігопадів, це можна вважати, це Божа благодать, тому що настільки за три роки вже були засушливі роки, обезводненість була, що цей сніг допоміг підняти рівень ґрунтових вод і появилося, відновлюється водопостачання в селах, де пересохли криниці. Це дуже позитив. А на рахунок підтоплення, на сьогодні ні одна внутрішня ріка, такі як Серець, Стрипа, Золота Липа, Коропець, Збруч, Гнізна, Гніздешна, це менші ріки, вони не підняли свій рівень, тому що весь сніг, земля була незамерзлою і пройшла вниз, і підтоплень, загрози ні в одному регіоні немає. Нашим управлінням повністю ведеться спостереження, моніторинг за станом довкілля. Мною особисто, я вчора переговорив з всіма районами, була уточнена ситуація в небезпечних місцях по населених пунктів, скарг таких масштабних, що десь є різке підтоплення, немає. Звичайно, хто не відкидав сніг від хати, чи не відвів, не почистив зливні каналізації, можливе таке. Но нарікань ми не маємо. Я зв'язувався з управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій, цивільного захисту облдержадміністрації, з черговими оперативними службами, не надходило. Рівень води в Дністрі піднявся на 1,5 метра, але це звичайний рівень води, він не загрозливий. Критичний рівень у нас 650 відповідно до рівня нуля, сьогодні є 450. Тобто сніговий покрив вже сходить, плюсова температура утримується до кінця тижня, ввечері примерзання, потім йде відлига. Відповідно, ми бачимо, що сніг зайшов. Генеральна репетиція пройшла, і потрібно, щоб керівники на місцях, керівники громад, сільських рад, районних адміністраціях, в обласній, хто відповідає за даний напрямок роботи, відповідно, це комунальні служби, відповідно, негайно прочистити душову каналізацію, тому що вона засмітилася, зливні канали, де зараз забито, і видно, що вони не розчищені, провести також перевірку всіх водних об'єктів на території районів, населених пунктів, в якому стані гідротехнічні споруди, тому що вони є дуже багато незадовільних стан, виділити, спланувати і на 17-й рік, і на чи є можливість зараз провести ті відновлювані ремонтні роботи, для того, щоб забезпечити себе в 17-му році від паводків і повені.